без грошей і без квартир. Більше сотні сімей ніяк не можуть справити новосілля в новому ірпінському мікрорайоні «Благодатний». Передбачалося, що це буде комфортне місце для проживання, а насправді вийшов довгобуд. Ошукані інвестори звернулися до міської влади з електронною петицією з вимогою втрутитися в ситуацію, адже історія будівництва триває більше 3 років. Олександр, продавши двокімнатну квартиру в Луганську, вклав всі гроші в ЖК «Панорамний», який є одним з новобудов в мікрорайоні «Благодатний». Переїхали в Київ з одним чемоданом вещей на съемную квартиру. По рекомендации знакомого обратили внимание свое на застройщика BGM, он же знакомый, очень рекомендовал и говорил, что у них все в порядке с документами, а самый главный фактор — это то, что директор этой строительной компании Вишняков в очень хороших отношениях с Краплюком, ну, что практически на 100% гарантирует успешное завершение строительства. Уже в конце 2016 года нам обещали сдачу в эксплуатацию. Перші місяці темпи будівництва житлового комплексу вражали. Переїхати в нові квартири інвестори повинні були у грудні 2016-го. Швидко зведений каркас, початкові роботи по установці вікон на перших поверхах – ніщо не віщувало біди. Ми краще, а це значить, що ми працюємо з кращими і відповідаємо за свою роботу. Але чим ближче були терміни здачі будинку, тим все більше сповільнювалися темпи будівництва, поки взагалі не знизилися майже до нуля. Я є інвестором панорамного БГМ. У мене виникло сумнення вже з декабря минулого року, що вже срок закінчується, а дім як стоїть, так і стоїть, на, ну, нічого там не відбувається. Хочеться не знімати квартиру, а вже жити в себе вдома, не платити кому-то деньги. На сьогоднішній день понад 100 сімей чекають, коли ЖК «Панорамний» буде добудований. Частина інвесторів вже розірвали договори. Однак вони досі не мають змоги повернути власні гроші. Там ми там на покрова зайдемо, кабель ми завезли, в Китаї там батарея стоїть. Вот тут. Я готовий піти на ці вже жертви, піти на це, Мы уже все праздники с вами выучили, мы уже все с вами выучили, понимаете? А вы дальше нам стоите и рассказываете, вы что, нам не верите, что в понедельник покажут? Не верим. У відчаї люди, які вклали гроші в будівництво панорамного, вийшли на мітинг з плакатами про бездіяльність забудовника. Нашого мітингу, наприклад, застройщик розмістив на своєму сайті новость, в котором сказав, що розриває договора с инвесторами, вот, которые присутствовали на этом митинге. Хотя это абсолютно незаконно, я считаю, глупо. Дії з боку забудовника щодо розірвання договорів в односторонньому порядку інвесторам належать оскаржити в суді. За попередньою оцінкою юристів, законних підстав для розірвання договору немає. Сам же забудовник, незважаючи на дотримання сроків, замість завершення будівництва, активно шукає інвесторів, які брали участь у мітингу. Да, змістились по срокам. Ну, така ситуація в країні. Я не розумію, ну, логики людей вообще взагалі. Вот их было 12 человек из 150 семей, которые в этом доме. То есть это 10%, которые расшатывают собственную лодку. Было принято решение. Люди, которые были идентифицированы, остальных я сейчас идентифицирую дальше, с ними будут расторгнуты договора в односторонней порядке. Зачем мне в доме люди, которые сейчас расшатывают лодку на этапе строительства, потом они будут расшатывать лодку на етапі совместної життя в цьому домі. Коли наші журналісти спілкувалися з Максимом Кираковським, він малював райдужні плани і обіцяв, що до вересня основні роботи будуть закінчені. Якщо у вас є час, там, в течение там, 2 часов сюди приїжджають матеріали по крыше. Завтра починається робота по крыше. Во вторник приїжджають окна. Вторник, среда начинается монтаж воды, канализации. По воде, по канализации. Вода здесь на месте, вода уже в доме есть.
Канализация, понятно, вот идет канализация, все ясно. С теплом тоже все понятно. Теплотрасса от котельной, от алфавита, она так была изначально и запроектирована. Три котла, которые будут отапливать два дома. Все хорошо. Пройшло більше місяця, але жодна з обіцянок не була реалізована. Навпаки, серед інвесторів йдуть розмови, що будівництво багатостраждального благодатного передане іншому забудовнику. Електронну петицію з вимогою втрутитися в історію благодатного міська влада повинна розглянути 5 вересня 2017 року. А поки що люди платять кредити, знімають квартири і періодично заглядають в покинуте будівництво. Для них це не просто розвага. Вони приїжджають на будмайданчик в надії побачити, що роботи відновили. Людмила Скворцова, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».